У Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця випустили понад 1000 студентів. Найкращих переможців конкурсу магістерських робіт привітали урочисто. Ви будете составляти славу нашого університету. І взагалі університет, його імідж зиждеться на випускниках. За словами ректора Володимира Пономаренка, в економічному університеті активно впроваджують комплексні магістерські роботи, де одразу кілька студентів розробляють одну тему. Такий підхід робить дипломні дослідження якомога комплексними і різнобічними. Зараз перед в економіці, не тільки в економіці, і в техніці стоять проблеми такі, що не може вирішити одна людина, один фахівець. Тому ми компонуємо навіть між спеціальностями. Комплексна магістерська робота, в якій задіяні бухгалтери, фінансисти, комп'ютерщики, страховики. І таким чином робота, яка на виході, це дійсно закінчений продукт, який вирішує ту чи іншу проблему. Близько 100 найкращих випускників отримали дипломи з рук ректора. Також їх привітали викладачі та керівники дипломних робіт. У меня были уникальные студенты. Они были настолько хороши, что они самостоятельно очень много работали. Они посмотрели огромное количество литературы. Они смотрели очень много международных журналов на разных языках. И это позволило им сделать вот такие хорошие, комплексные, обоснованные, глубокие работы. Тема дипломных робіт охоплювали найрізноманітніші проблеми сучасної економіки. Студенти вивчали інвестиційний потенціал підприємств, ринок нерухомості і багато іншого. Велика кількість досліджень була спрямована на практичні задачі, а дехто вивчав теоретичні питання. Моя спеціальність – це економічна теорія, мені дійсно подобалась. Я вважаю, що наша спеціальність фундаментальна, дійсно дає можливості працювати в будь-якій економічній сфері. У нас після окончання університету дуже багато можливостей створюється для студентів. От ще не отримавши диплом, ми отримали вже дуже багато приглашень на всевозможні собеседування в різні компанії, підприємства. Але для мене найбільш цікавим варіантом розвитку і продовження своєї научної діяльності є поступлення в аспірантуру. В Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця проводять підготовку фахівців за багатьма напрямами. І окрім економіки, студенти вивчають багато інших суміжних дисциплін. А нещодавно в університеті відкрили нові спеціалізації – міжнародний бізнес, технології електронних мультимедійних видань, медіакомунікації, реклама і зв'язки з громадськістю.